Миколаєві створять парк тоталітарного режиму. Про це сьогодні заявив голова Миколаївської обласної державної адміністрації Вадим Мєріков під час візиту до обласного краєзнавчого музею «Старофлотські казарми», на базі якого, власне, і діятиме парк. У новоствореному музеї зберігатимуть демонтовані в рамках декомунізації пам'ятники, які мають культурну цінність. Очільник області ознайомився з макетом майбутнього парку, котрий буде розміщено у дворику обласного краєзнавчого музею. Я хочу сейчас, чтобы специалисты и архитекторы проработали данный проект, предоставили его на обсуждение общественности, и после этого мы приступим к реализации. Вже до п'ятниці має бути готовий проєкт майбутнього музею під відкритим небом та визначена проєктно-кошторисна документація. При цьому Вадим Мєріков запевнив, що на створення парку не будуть використані бюджетні кошти. Територія музею, в принципі, дозволяє розмістити пам'ятники історії. Територія около 3 гектар, але необхідно принять решение, какие памятники необходимо, так сказать, установить. Також у парку тоталітарного режиму зберігатиметься пам'ятник Леніну, демонтований 22 лютого 2014 року. Його мають реконструювати. За словами директора музею, за рік його відвідує понад 116 тисяч миколаївців та гостей міста. Серед експозицій представлені не тільки історичні моменти минулих століть, але й події сучасності. Мета існування парку, перш за все, повчальна для майбутніх поколінь, свого роду символ правди про тоталітарно-комуністичний режим. Всього в області близько 80 пам'ятників, які демонтовані або будуть демонтовані в рамках декомунізації і які мають культурну цінність. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини.